Троє поранених у Марганці через ворожий обстріл. До обіду російські окупанти двічі вдарили по місту з важкої артилерії. Поранення отримали 12-річна дівчинка та дві жінки 52 і 60 років. Їх доправили до медичних закладів, де лікарі надали необхідну допомогу. Крім того, снаряди пошкодили 10 будинків, 4 господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінія електропередач, газопровід та водогін. Відповідні служби уточнюють масштаби руйнувань та фіксують наслідки атаки. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».